Переповнені лікарні та червоні регіони. Через нову хвилю коронакризи медики працюють на межі фізичних можливостей, а вся країна потерпає від карантинних обмежень. До боротьби з поширенням вірусу нерідко долучається бізнес, вкладаючи власні ресурси. Як місцеве підприємство у Рівному допомагає рятувати життя? Дивіться далі. Ми на Рівнеазоті, найбільшому в Західній Україні заводі з виробництва мінеральних добрив. Цей цех спеціалізується на газоподібному азоті. Азот – основа мінеральних добрив. Тепер, окрім цієї продукції, тут продукують кисень для лікарень. Його добувають зі звичайного повітря. Весь процес автоматизований та безперервний. Було проведено аналіз його в незалежній лабораторії, яка акредитована, атестована. В принципі, по всіх параметрах кисень технічний відповідає вимогам, які ставляться до кисню медичного. Кисень ретельно перевіряють на всіх етапах. Щодоби на підприємстві можуть заправляти 160 балонів. Ми бачимо дві рампи, до яких підключені балони для кисню. Одночасно йде заповнення 8 балонів. Тиск в балонах набирається 150 атмосфер. І в один балон поміщається 6 метрів кубічних кисню. Заповнені балони тут довго не затримуються. Щодоби ми відвантажимо на потреби лікарні порядку 90-130 балонів. Загалом уже відвантажили в лікарні Рівненщини 2000 балонів. Причому безкоштовно. Коли виникла така ситуація востребованості кислорода для медицинських цілей, ми пропонували медикам, пожалуйста, беріть у нас этот кислород. Мы составили график. Больницы дали нам заявки свои. Мы покрываем полностью их потребности. Ось ці балони в лікарню в Клевені привезли з Рівнеазоту лише кілька годин тому. Мені сподобалося, що кисень закінчився. Мені треба швидко переключити з 6 балонів хоча б один підключити. Зараз у лікарні близько 100 хворих на коронавірус. Багато з них тяжкі, потребують кисневої терапії. То щодоби тут використовують до 20 балонів. Ми возили до останнього часу кисень з Березного, який поставляв Львівський хімзавод. І це, безумовно, виходило і дороговартісно, тому що за балони платили біля 3000 гривень, а завдяки азоту ми маємо велику дуже економію. Тільки цій лікарні підприємство надало 250 балонів. Кисень від рівненських хіміків отримують 7 медзакладів. До речі, завод допомагає не лише киснем. Нам вони допомагали робити ремонт, закупівлю обладнання, закупівлю апаратів, був подаровований апарат ШВЛ. Рівненщина останній місяць постійно балансує на межі помаранчевої та червоної зон. Нині в лікарнях області перебуває майже 1200 ковідних хворих. Завод «Рівнеазот», який входить до азотного бізнесу «Груп ДФ», допомагає 7 медзакладам Рівненщини. Ми впевнені в тому, що роль крупного бізнесу в період коронавірусу зростає. Всі підприємства «Груп ДФ» Дмитрія Фірташа проводять системну допомогу в регіонах присутствия. Це допомога в області медицини, образования, благоустройства городов. Но в 2020-2021 году особый акцент идет на помощь медицине. Дуже важливо мати синергію бізнесу, соціально відповідального бізнесу з виконавчими органами влади і безпосередньо з лікарнями. Тому що напряму координація саме бізнесу і лікарень дає хороший результат. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер, Рівненська область.